17 червня Православна Церква згадує пам'ять апостолів від 70-ти Єрмія, мученика Єрмія Команського та мученика-філософа Олександрійського. Святий апостол Єрмій був із числа 70 апостолів. Про нього згадується в посланні апостола Павла до римлян «Вітайте Асинкріта, Єрмія і інших з ними братів». На підставі цього можна припустити, що він належав до християнської громади Риму і, можливо, був одним із видатних її членів. Церковне передання називає його просвітителем Далматії, проте ніяких певних відомостей, крім загальних фраз про те, що він хрестив багатьох жителів цього регіону, здійснивши зцілення і великі чудеса, які містяться в службі святому, не збереглося. Авторство Єрмія з 2 або 3 століть приписують невеликий, написаний грецькою мовою твір під назвою «Викриття язичницьких філософів». Проте хто був Єрмій, який написав цей твір, і де, і в який час він жив, немає ніяких достовірних відомостей. Святий мученик Єрмій постраждав за Христа в місті Комани в часи гонінь імператора Антоніна Пія в середині 2 століття. Правитель Севастіан, який прибув в Каппадокію для виконання наказу про переслідування християн, запропонував святому принести жертви язичницьким богам, обіцяючи за це почесті і милість імператора. Але посивілий воїн мужньо визнав свою віру в Христа. Після довгих умовлянь правитель наказав мучити святого. Його били по обличчю так, що здерзли шкіру, а потім кинули в розжарену піч. Коли через 3 дні піч відкрили, мученик Єрмій вийшов із неї неушкодженим. Правитель Севастіан наказав волхву отруїти святого отрутою, але отруєне пиття не завдало святому жодної шкоди. Волхв увірував, приніс покаяння і був негайно обезголовлений, охрестившись власною кров'ю і прийнявши мученицький вінець. А святий Єрмій був відданий на ще більш жорстокі муки. З нього витягали жили, кидали в кипляче олово, викололи очі, але він смиренно дякував Ісусу Христу. Потім мученика повісили головою вниз. 3 дні висів він в такому положенні. Люди, послані правителем, упевнилися в смерті мученика, знайшли його живим. Уражені дивом, вони осліпли від жаху і почали кричати до святого, щоб він допоміг їм. Святий велів їм підійти до нього, поклав на них руки і зцілив іменем Ісуса Христа. У люті правитель наказав здерти з тіла святого всю шкіру, але страстотерпець, який раніше залишався живим. Тоді знавіснілий Севастіан власноруч відрізав йому голову ножем. Християни таємно поховали тіло мученика Єрмія, від святих мощей якого подавалися численні зцілення. Святий мученик-філософ постраждав за Христа в Олександрії в гонінні імператора Декія в середині 3 століття. Юнака примушували відректися від Христа, але він залишався непохитним. Тоді мучителі вирішили схилити його до гріха. Святого привели у квітучий сад і зв'язаного залишили наодинці з розпусною жінкою. Щоб не піддатися гріху, святий відкусив собі язика і цим страшним болем огородив себе від плоської пристрасті. Кати, бачачи мужність і безстрашність мученика, відрубали святому мечем голову.